На даний момент роботу єдиних і державних реєстрів відновлена. Про це повідомляється на офіційному сайті Міністерства юстиції. Як зазначається державним підприємством, інформаційний центр Міністерства юстиції створені всі технічні можливості для функціонування всіх реєстрів та їх використання користувачами. Єдині та державні реєстри працюють так само, як вони працювали до 1 жовтня 2013 року. Служба безпеки України за результатами проведеної перевірки підтвердила повноту і цілісність єдиних і державних реєстрів. У результаті зупинки функціонування державних реєстрів витоку інформації з персональними даними громадян України не відбулося. Слідок несанкціонованого втручання в мережу цих реєстрів, було зупинено маршрутизацію цих реєстрів. Самі реєстри не постраждали, є неушкодженими, жодні сторонні особи до них не доторкнулися, але маршрути були пошкоджені. Цілодобово ми працюємо над цим питанням для того, щоб його вирішити. Як повідомлялося, 1 жовтня став неможливим доступ до єдиних і державних реєстрів інформаційної мережі Міністерства юстиції України, ведення яких здійснюється державним підприємством Держінформ'юст. У зв'язку з несанкціонованим втручанням у роботу комп'ютерів, автоматизованих систем та комп'ютерних мереж Міністерства юстиції відкрито кримінальну справу. У самому Мін'юсті збій у держреєстрах назвали диверсією.